Я хочу зараз в ефірі цього 112-го вашого каналу попередити про величезні загрози, які сьогодні існують для майбутнього української економіки в результаті, якщо президент підпише законопроект 1210. Відомий законопроект, який тривалий час, півроку розглядався в Верховній Раді, це фактично нова податкова система. Значить, ми, наші спеціалісти, команди Радикальної партії, глибоко проаналізували цей законопроект. Законопроект 1210 доб'є залишки вітчизняного бізнесу і тих змусить тікати з України. Там прийняті такі драконівські норми, яких навіть немає в Європейському Союзі. Я вже не говорю про те, що в Європейському Союзі ти можеш піти до справедливого суду, а в Україні немає справедливого суду. Комусь пропонують інвестиційних нянь, а всім іншим драконівську податкову систему, коли податківець може від фонаря накласти штраф, і він апріорі правий, і ти повинен йти до суду і доводити, що ти не дурак. А і куди ми маємо яку іншу альтернативу? Піти до суду, де немає справедливості. Високі податки, несправедлива податкова система, несправедливе адміністрування податків і несправедливий суд. За цих умов з України побіжать залишки великого бізнесу, малого і середнього бізнесу. А навіщо таке от така от? Вони діють на вимогу Міжнародного валютного фонду. Навіщо? Я вам скажу. Тому що Україна треба тільки як територія, де сировина і дешева робоча сила. Нікому не потрібно, в тому числі з міжнародних донорів, щоб Україна була країною промислового розвитку, країною виробництва, країною достатку і країною високих заробітних плат. Тому вони приймають закони, які знищують бізнес в Україні, які витискують звідси бізнес наш вітчизняний і перетворюють країну на полігон для ввезення імпорту.